105, 79, 102, 62. 75, 77, 91, 89, 100. З такою швидкістю рухаються автомобілі вулицею Кам'янецькою, що в обласному центрі. Це виїзд у сторону Чернівців. Тут рідко, коли з'являється авто, що плететься у межах дозволеного в українських населених пунктах швидкісного режиму 60 км на годину. Ближче до середмістя ситуація не краща. Є звичайне перевищення. За скільки? Хвилин 10 ми постояли, можливо, навіть і 10 хвилин не було. Ми побачили два автомобілі, які проїхали більше, ніж зі швидкістю більшою, ніж 100 км на годину. Один був 101 км на годину, другий – це було 103 км на годину. І середня швидкість всіх остальних автомобілів від 65 до 83. Середня швидкість по місту зросла кілька років тому після заміни даївців на патрульних. Останні зробити Шумахерам нині нічого не можуть. Не складено з початку нашої роботи жодного протоколу та постанови саме за перевищення швидкісного режиму. Адже ми цього фактично не можемо складати та доводити у суді, адже у нас немає таких приладів. Тому наразі водію, згідно чинного законодавства, зовсім нічого не загрожує за перевищення швидкісного режиму. Але потрібно звернути увагу на те, що у нас з початку року зафіксовано 1600 випадків ДТП. Із них 270 з потерпілими. Майже в половині випадків основна причина все ж таки зіткнення – це перевищення швидкісного режиму. Спецзасоби, на які ми зафіксували максимально 139 км на годину, зараз фактично поза законом. Ними користувалися колишні даївці. Прибори, якими вимірювалася швидкість, скажімо так, декілька років назад, ще в ті часи, коли була дозволена вимірювання швидкості такими приборами, а саме приборами не камерами, а приборами, які є переносними, автомобільними, мобільними. Раніше такі радари наганяли страху на шоферів по всій країні. Нині ж вони радше показують, як безвідповідально водії ставляться до безпеки на дорогах. Чинним законодавством нам не передбачені зовсім ніяких приладів щодо вимірювання швидкісного режиму. Тобто у нас у спецзасобах немає спеціального приладу для вимірювання даної швидкості інших автомобілів. А також даний закон, який передбачає змогу вимірювати автономно, тобто це спеціальні пости, фото-відеофіксації або інші камери, які в автоматичному режимі здійснюють фото-відеофіксацію, наразі не введені в експлуатацію. І коли запрацюють, як належить, поки що не зрозуміло. Наталка Бахамен, Сергій Криштопа, новини телеканал ТВ7+.